Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні детально говорили з урядом по наших завданнях на весну-літо, той час, за який треба максимально підготуватись до наступної зими. Викликів може бути так само немало, як і цієї зими. Звісно, наш пріоритет робити все для закінчення війни. Ми будемо продовжувати дипломатичний процес, коли американські партнери будуть готові працювати так, як ми погоджували двосторонні формати з ними, тристоронні формати з Росією. Також робота з європейцями. Зараз практично вся увага світу іде ситуації навколо Ірану. І скільки б зараз не тривали бойові дії, там ми маємо бути готові до відновлення дипломатів в будь-який момент. Українська команда саме так і працює. Всі у нашій делегації. Є черговий позитивний крок в обмінах. Ще 200 наших людей повернулись додому з російського полону. Ми розраховуємо, що цими днями буде продовження обмінів. Тим не менше, російська активність на фронті зберігається. Удари тривають. Ми захищаємо життя. Частина гарантування безпеки для України за будь-яких обставин, за будь-яких сценаріїв – це модернізація захисту ключової інфраструктури. Також треба відновити зруйноване ударами за цю зиму. Детальні плани розроблені, будуть затверджені для всіх регіонів. Відповідальність місцевої влади, обласної влади – не втратити часу. Я хочу подякувати усім очільникам громад, які підходять до цього сумлінно. Ми говорили сьогодні з урядовцями про надзвичайні виклики з дорогами. Багато треба відновити після зими. Стан доріг дуже поганий, особливе завдання на прифронтовій території. В усіх громадах, де кожна хвилина має значення для евакуації поранених та загалом для фронтової логістики. Уряд разом з обласною владою, з громадами повинні забезпечити відповідні ремонти. Окремі завдання для Міністерства енергетики, окремі завдання для Нафтогазу, для Укрнафти по ціновим викликам через війну на Близькому Сході. Глобальна проблема зростання цін на нафту та нафтопродукти. Мають бути наші українські відповіді на такі виклики. І це стосується, зокрема, забезпечення нафтопродуктами ринку в Україні. Урядовці повинні бути в детальній комунікації щодо цього з людьми, з суспільством. Ми постійно працюємо з партнерами щодо нашої можливості додати захисту тим країнам, які зараз під ударами з Ірану. Рустем Умєров координує контакти з нашими партнерами на Близькому Сході, в регіоні Затоки. І також ми говоримо зі Сполученими Штатами Америки. Безпекова підтримка від України буде. Головне, що це дозволить нам розширити наше безпекове співробітництво з партнерами, захищаючи країни від іранського режиму. Ми додаємо собі можливостей захисту. Ще кілька важливих речей. Говорив сьогодні з главою італійського уряду. Ми з Джорджією Мелоні дуже змістовно координуємось. Я вдячний за поради, за принципову підтримку для України і українців. Ми обговорили ситуацію на Близькому Сході, а також нашу двосторонню роботу і відносини з Європейським Союзом. Ми готуємо і інші дипломатичні контакти на цей та наступні тижні. Європі потрібно більше координації, більше взаємопідтримки і більше власної сили. Європі варто бути активніше. Я хочу подякувати кожному, хто на захисті життя. Я дякую усім, хто з нами, хто з Україною. Слава Україні!